Прогноз погоди на суботу, 17 грудня. Схід сонця – 7 година 30 хвилин. Захід – 16 година 6 хвилин. Місяць у Леві – 19 місячна доба. За народним календарем, 17 грудня вшановується пам'ять святої Варвари. У наших пращурів була традиція на День Варвари дома ставити гілочку, щоб до Різдва розпустилась. З цього дня розпочинались сильні морози. Зима мости мостить. Тріщить варюха, береже ніс і вухо. Люди виходили поглянути на дим з труби, щоб дізнатись про погоду. Якщо дим стовбом іде, морози стоятимуть. Якщо до землі прибивається, скоро відлига. Небо на Варварину ніч передвіщали холод, а якщо небо було сліпе – на тепло. Впродовж 16-17 грудня 2009 року на півдні та сході області спостерігалось стихійне явище – сильна хуртовина. Найнижчий показник температури у Миколаєві – мінус 21,5, зафіксований у 1997 році, а найвищий – 12 градусів тепла – у 2006-му. А ось якою буде погода 17 грудня, дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 17 грудня 2016 року у Миколаєві та області, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер західний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не знизиться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 60%. В Миколаєві нічна температура – мінус 9 градусів, а в день – мінус 2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 7, мінус 11, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 1 до 4 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.